Правий сектор Тернопільщини відвідує всеукраїнську прощу до Зірваниці від початку свого створення. Добровольці вважають основною місією прибуття до святині – молитву, духовне збагачення та очищення. Окрім того, бійці правого сектору здійснювали патрулювання і забезпечували охорону порядку. Як повідомив керівник обласного штабу правого сектору Назарій Сарабун, на території Марійського центру діяв сухий закон, проте не усі паломники дотримувались подібних правил. Добровольці також виконували щорічну функцію, стояли біля джерела та слідкували, щоб люди не кидали непотрібні речі до водойми. Священники пояснюють, вони розуміють, що туди не кидали брудні гроші, наприклад, паперові гроші кидають, чи просто один на одного там падають якісь травми, чи ще якісь речі, щоб того не було. Хлопці оточують джерело і набирають людям воду, передають теж. Друг Марко розповів про виставку фотографій, яка знаходилась біля центрального входу до Марійського духовного центру. На світлинах зображені легендарні побратими правого сектору, які віддали своє життя за цілісність та мирне небо України. Тому що там сухий закон і дуже строга дисципліна. Хоча відношення один до одного прекрасне. Ці хлопці з правого сектора нашого весені всі правди, які віддали своє життя. За те, щоб ми тут спокійно ходили. І виступили, а решту є, це є наші герої, які... Також на фотографіях присутні чоловіки, які ще досі ведуть бої проти російської агресії.